Кого лишень розумного в наш час не знайдеш у вік технологій, ось тобі смарт-годинники, розумні мікрохвильовки та навіть цілі будинки. Леонід Бойко, як справжній ентузіаст, вирішив модернізувати систему та застосувати її до цілої пожежної частини. Я також цим займаюся дуже давно і зрозумівши, відчувши ці переваги, що ти можеш контролювати кожен свій електроприлад вдома, навіть якщо ти не вдома. Ти розумієш, що там забув виключити світло, ти можеш його виключити, або ж воно автоматично виключиться, якщо я поставив квартиру на охорону. От. Схожі всі ці алгоритми абсолютно переносяться на будь-яку структуру, інфраструктуру, яка у нас є. Експериментальною базою для втілення задуму у життя стала друга пожежна частина, що обслуговує центр Миколаєва, Ліски та Намив. Житловий масив тут величезний. Є так звані жилкопи та багатоповерхівки, для гасіння пожеж, в яких необхідні спеціальні навички та техніка. В поточному році в місті Миколаєві в житловому секторі виникло 233 пожежі, загинуло 7 людей. Бійцями даного підрозділу, ну і з залученням інших підрозділів, які дислокуються в місті, врятовано 68 людей. Порятунку людей, що потрапили в біду, будь-то пожежа чи інша надзвичайна ситуація, на рахунку не те, що хвилини, секунди. Рятувальники постійними тренуваннями відшліфовують процедуру до автоматизму. На все про все, від тривоги до виїзду, збори займають хвилину. Тепер, окрім навичок бійців ДСНС, доведених до автоматизму, автоматизували і інші складові виклику рятувальників. Адже власне виїзду на адресу, де чекають на допомогу, передує значний перелік дій, що необхідно виконати диспетчеру. Тепер же він у два кліки запускає програму, що робить все за нього. Від оголошення тривоги та подачі сигналу до ввімкнення світла чи газових датчиків. І пожежні вже поспішають на допомогу, поки диспетчер записує подробиці про подію, що потребує реагування. Коли поступають повідомлення від сторонніх осіб або ОКЦ головного управління, диспетчер вже автоматизовано може, поки записує путєвий лист на пожежу, адресу, квартиру або будинок, який горить, або ТРЦ, вона вже автоматично може запустити тривогу і вже на даний час лунає по всій частині тривога, які відділення виїжджають, або одне або два відділення виїжджають. І насамперед може гучномовець вже сказати пожежа або квартири, або автомобіля, або житлового будинку. Розумна пожежна частина на базі 2-ї ДПРЧ Миколаєва перша в своєму роді на всю Україну. Та не виключено, що її досвід переймуть колеги з інших регіонів. Миколаївські ж рятувальники на досягнутому зупинятися не збираються. І в наступному році планують автоматизувати роботу центральної диспетчерської, аби прямо звідти запускати реагування підрозділів. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».